Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали ми прочитали 12-ту частину місяця червня. Сьогодні нас чекає 13-та частина цього місяця. Ну що, поїхали? Неділя. Дуже шкода, що ми поїхали вчора, бо коли б ми залишилися вдома, моя рибка була б і досі жива. Перед від'їздом я погодував свою рибку, а мама сказала, що я маю погодувати і родрикову рибку. Родрикова була в акваріумі на холодильнику, а я цілком певен, що родрик жодного разу не годував свою рибку та не чистив її акваріум. Гадаю, родрикова рибка харчувалась водоростями, що росли на склі. Побачив, що родриків акваріум, мама подумала, що він огидний, тож вона взяла його рибку та пересадила до мого акваріуму. Коли ми повернулися за аквапарку, я пішов на кухню погодувати рибку, але її не було, а ще з нею трапилось, не було великої таємниці. Я навіть не встиг позумуватися з цього приводу, бо сьогодні був день тата, і ми всі мусили сісти в машину та поїхати до дідуся на бранч. Я вам от що скажу. Як я коли-небудь стану татом, ви бачите, на день батька в сорочці з кроваткою я їду до привільного дому. Я буду їхати сам і веселитись. Але мама сказала, що подумала, що трьом поколінням чоловіків родини Гефлі перебування вкупі піде на користь. Гадаю, що я певно колупався в їжі, бо тато поцікався, що не так. Я сказав йому, що засмучений через смерть рибки. Тато сказав, що насправді не знає, що сказати, тому що в нього ніколи не помирала домашня тваринка. Він сказав, що мав дитинський песик на ім'я Горішок, але Горішок утік на ферму, де розводили метеликів. Я вже мільйон разів чув тата ту саму історію про Горішка та ферму метеликів, але не хотів бути грубим і перебивати його. Тоді подав голос дідусі, сказав, що має зробити зізнання. Він сказав, що Горішок насправді не втік на ферму метеликів. Дідусь сказав, що насправді він випадково приїхав собаку, коли ставав задом з доріжки около будинку. Дідусь сказав, що вигадав історію про ферму метеликів, аби не довелося розповідати татові правду. Але тепер вони можуть добряче з цього посміятися. Втім, тато збісився. Він наказав нам іти в машину та залишив дідуся за рахунком за бранч. Дорогою додому тато й слова не промов, просто висадив нас коло будинку та поїхав геть. Тато довго не було, я вже було подумав, що решту дня він вирішив провести на самоті, але за годину він повернувся з великою картонною коробкою. Тато поставив коробку на підлогу, хочете вірте, хочете ні, але там був песик. Мама свої через цього була не в позна якому захваті, що тато поїхав і купив собаку, не порадившись із нею, здається. Тато навіть штанів собі ніколи не купував без маминого дозволу, та вона, гадає, бачила, що тато щасливий, тож дозволила йому залишити песика. Під час обіду мама сказала, що ми маємо вигадати песикове ім'я. Я хотів дати круте ім'я, наприклад, роздирач або шматувач. Але мама сказала, що мої ідеї надто жорстокі. Втім, у мені ідеї були значно гірші. Він хотів назвати песика на честь тварини, скажімо, слоном або зеброю. Родрукові сподобалась ідея з іменем на честь тварини, він сказав, що песик треба назвати черепахою. Мама сказала, що ми маємо назвати песика сонечком. Я подумав, що ця ідея кошмарна, тому що песик хлопчик, а не дівчинка. Але перш ніж хтось із нас зміг проти цього виступити, тато погодився з маминою ідеєю. Гадаю, тато був готовий погодитись на все, що придумає мама, якщо це означатиме, що нам не доведеться повернути собаку. Ти мені щось підказуєш, що дядько Джо не схвалив би ім'я нашого песика. Тато загадав Родрикові поїхати до ТЕЦ
помиску та надрукувати на ній песикове ім'я. І ось чим повернувся Родрик. Соні. Та на мою думку, буває, коли посуваєш в своїх справах найбезграмотнішу людину в сім'ї. Ну от і все. Ми прочитали 13-ту частину місяця. Місяцем червня. В наступній серії нас чекає 14-та частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!